Ми зараз поговоримо про ситуацію у Львові. Нагадаємо, що внаслідок ракетного обстрілу російських терористів 4 людини загинули та 32 отримали поранення, з них одна дитина. Зараз рятувальні роботи продовжуються, зазначають в телеграмі Міністерства внутрішніх справ України. Зараз з нами на зв'язку міський голова Львова Андрій Садовий. З ним поговоримо про те, що відомо станом на зараз. Доброго ранку, пане Андрію. Доброго ранку. Дай Боже вам здоров'я. Пане Андрію, ми повідомляли про те, що четверо людей, на жаль, загинуло. Скажіть, я сподіваюся, що не збільшилася ця цифра. І що взагалі відомо про поранених, в якому вони стані? Зараз тривають рятункові роботи, кількість загиблих може збільшитися. Але давайте почекаємо кінцевої інформації. Стосовно поранених. 33 мешканці міста Львова звернулися за медичною допомогою. 13 з них зараз перебувають в наших лікарнях. Надається вся необхідна допомога. Ну і, звичайно, якщо подивитися на ураження, які зазнала цивільна інфраструктура, вони є надзвичайно великі. 35 будинків зазнали ушкоджень, школи, офісний центр, гуртожитки Львівської політехніки. Я зараз знаходжуся тут на Стрийській 66, де фактично знесено дах на двох будинках, є ушкоджені перекриття. Тут, власне, працівники МНС зараз продовжують пошукові роботи. Працює штаб, провели комісію надзвичайних ситуацій. Місто компенсує всі збитки для мешканців, виділили перших 100 мільйонів. Як тільки МНСники закінчують свою роботу, зразу ми приступаємо до нашої роботи. Багато людей потребують можливості мати тимчасове житло. Таку можливість ми надаємо. Є 3 готелі. Люди зараз туди їдуть. Також забезпечене для мешканців гаряче харчування. Ну і, пане Андрію, от, власне, ви зазначили, що 3 готелі є для тимчасового проживання тих, хто зараз втратив житло. Розкажіть загалом, чи вже відомо, скільки квартир не будуть підлягати відновленню, скільки людей втратило взагалі житло? Ну, відновлено, я думаю, буде всі помешкання, але це займе певний час. Перша оцінка є наступною. Близько 60 квартир є ушкоджено. Коли МНСники закінчать свою роботу, тоді буде більш детальна інформація. Якщо говорити про взагалі цей весь район, то близько 1000 помешкань потребують заміни вікон. Пане Андрію, патрульна поліція Львова також вже повідомляла, що частину вулиць буде сьогодні у Львові перекрито. А які це вулиці, яку частину міста буде перекрито для руху транспорту? Ну, в першу чергу буде перекрито цей трикутник Сахарова-Стрийська і Стрийська Героїв Майдану. Тому що тут тривають відновлювальні роботи. Тут навіть ситуація небезпечна, якщо ти поруч походиш біля самого будинку. Тому це є такі тимчасові незручності. Попробуємо за сьогодні виконати максимально великий об'єм роботи, щоб завтра та частина міста вже була проїзною. Пане Андрію, ви зазначали в своєму зверненні, що це наймасштабніша атака по Львову. Це загалом, розкажіть загалом про те, як почуваються люди, чи надають їм психологічну, зокрема, допомогу, які служби зараз працюють на місці? Ну, сьогодні задіяні всі служби міста, і медицина, і ментального здоров'я. І комунальні служби, соціальний захист, навіть декілька тварин ми доправили в наше комунальне підприємство, щоб ви розуміли. Львів був атакований калібрами, спрацювала система противоракетної оборони, але, як ми бачимо, уламки також ушкодили цивільну інфраструктуру і вибухи були надзвичайно великої потужності, фактично, всі мешканці міста сьогодні пробудилися десь 2:30 ночі.
Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли для нас час. Тримайтеся. Це був Андрій Садовий, міський голова Львова.